Rockstar League, і, судячи з усього, масштабно немає мережі. Я записую це відео, потім викладу вже, коли буде Wi-Fi якась точка. Що сталося, поки невідомо. Повідомляють різні версії. Ну, будемо сподіватися, що до середини дня все налагодиться. Бачите, як воно буває? То метро, то мережа, то вода, то іще де-небудь, то якийсь обвал. Вчора був сув величезний в центрі міста. На Печерську, як повідомляли, якщо не помиляюсь, загинула людина, на жаль. Отак, бачите, воно не спасає декомунізація, не рятує зняття пам'ятників. Рятує господарність і присутність відповідних людей на місцях. А ось коли на місцях політикани, які займаються політичною боротьбою і з'ясуванням стосунків між собою, ну от будемо мати те, що маємо. Я ось поки йшов до вас, то переглянув, ну поки інтернет захопив, переглянув, як в НАУ йде боротьба, знаєте, між одною проректоркою, МОНом і не МОНом, і, ну, коротше, йде політична боротьба, нікого не цікавить, ні люди, ні освіта, ні господарство. Всі, поки вище керівництво зайнято обороною країни, далі всі зайняті набиванням кишень, на мою точку зору. Ну, не всі, вибачаюсь, не всі є віддані люди, але ці люди нічого змінити не можуть. От просто нічого змінити не можуть, тому що питома вага, тобто кількість на одну одиницю чесного, кількість нечесних вражає. І вони просто на тебе дивляться, я це по собі знаю, вони на тебе дивляться, як на порожнє місце. Ну, тебе не існує, знаєш, ти не вписуєшся в тусовку. Ну, така ситуація. Ну, поживемо, побачимо. Я сьогодні виступаю на одній конференції по протидії дезінформації, послухаємо, що там будуть говорити, виступлю сам, представлю нашу аудиторію і розповім про те, як жити потрібно в реальному світі, а не в вигаданому. Бережіть себе і сподіваюся, що коли ви це відео дивитесь, то Київстар уже прокинувся. А то, знаєте, якщо ще й Київстар втомився, то це вже буде занадто для України.